Вагнерівці у Білорусі почали діяти. Про це відкрито заявив польський уряд. Близько 100 російських найманців Пригожина почали рухатися в бік Сувальського коридору. Що ж це означає? Розберемося вже за мить. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк під цим відео, далі про таке. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив про переміщення групи найманців ПВК «Вагнер» в сторону Сувальського коридору. Де ж це знаходиться? Сувальський коридор, як бачимо на карті, з'єднує Білорусь з державами Балтії та Польщею, а також відокремлює території Калінінградської області і Білорусі. Ось що говорить глава польського уряду. Я зацитую. Зараз ситуація стає ще більш небезпечною. У нас є інформація, що понад 100 найманців групи Вагнера рушили у бік Сувальського перешийка біля Гродно в Білорусі. Кінець цитати. Крім того, Польща всерйоз розглядає варіант гібридної атаки на свою територію з боку вагнерівців. Про який сценарій говорять? Варшава вважає, що може статися провокація із маскуванням. Один із варіантів – це спроба вагнерівців, яких переодягнуть в білоруських прикордонників, допомогти натовпу нелегальних мігрантів з боку Білорусі прорвати польський кордон. Другий варіант – це спроба найманців Вагнера самостійно проникнути на територію Польщі, але під виглядом мігрантів. На тлі таких подій Варшава оголосила про збільшення своєї армії вдвічі – з 3 до 6 дивізій. Рішення оголосив віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський. Усього на службі тепер буде до 300 тисяч польських військових. Окрім цього, Польща оголосила про створення першої ракетної бригади та Академії ракетних систем залпового вогню «Хаймерс», які нині успішно працюють в руках ЗСУ проти російських окупаційних військ. Цікаво, що останній ракетний дивізіон у Польщі, на озброєнні якого були радянські ракетні комплекси «Точка», був розформований ще у 2005 році. Тепер це все відновиться, але за стандартами НАТО. Я нагадаю, що новий виток ескалації з вагнерівцями у Білорусі почався 23 липня під час зустрічі білоруського диктатора Олександра Лукашенка зі своїм російським колегою Володимиром Путіним у Росії. Саме тоді самопроголошений президент Білорусі заявив, що найманці ПВК «Вагнер» просять у нього дозволу атакувати польські міста, а саме Варшаву та Жешув. Лукашенко запевняє, що йому нібито не хотілося би такого сценарію, а тому він тримає вагнерівців подалі від кордонів з Польщею. Усього на території Білорусі, за різними оцінками, є близько 5 тисяч найманців Пригожина. А що ви думаєте про це? Такі прогнози Лукашенка та переміщення вагнерівців поближче до кордону з Польщею – це лише гра? Чи справді можлива реальна провокація? Пишіть свої відповіді у коментарях під цим відео.